Так, привіт всім, народ. Спека сьогодні просто неймовірна. 32 градуси було сьогодні в нашому гаражі, так сказати. От. Працювати важко в таку спеку. Так, значить, показую трохи. Значить, станочок майже зварений, майже повністю. Чому майже? Підсилювачі для колес і трикутнички на прижимку на нашу, і все буде ніштяк. Це буде вже завтра. Сьогодні защепки все готово, обмеження готові, все чудово. Все. Так, це в нас станочок Вадиму. Вадиму, вам привіт. Буча. Поїде він на Бучу. Якось так. Отже, народ, на сьогодні таке коротеньке відеозвіт про виконану роботу. Спека просто валить з ніг. Станочок майже готовий. Завтра ми чіпляємо двигуни і фарбуємо наш станочок. Післязавтра ми, дай Бог, перевіряємо та відправляємо. Підписуємося на канал, ставимо палець догори. Всім пока, всім до завтра.